вітався, ми вже є. Всім привіт, з вами Коваль Талісман. І у нас сьогодні проєкт «Відкрита кузня». Сьогодні у нас в гостях директор департаменту парків та рекреації. Уявляєте, що це таке? Якщо ні, то заварюйте собі там щось смачне, готуйте смаколики, і ми зараз узнаємо, хто це такі люди, які відновлюють парки, чим вони займаються, які в них плани, і хто це за люди, звідки вони з'явилися. Ти згоден? Так. А зовуть цю людину Олександр Буйволюк. Уявляєте? Вітаю, друзі. Доброго дня. Сьогодні ми з тобою споїмо цвях. Цвях цей буде як талісман, як обере, який тобі допоможе далі дуже вправно керувати та обустраювати, облагоражувати наші улюблені місця в нашому рідному місці. Дякую. Звідкіля ви, будь ласка, розкажіть. Ну, мені досить важко, коли мене запитують, звідки я сказати, тому що насправді там родом я з Західної України, містечко Дубно. Прожив я все своє життя по багатьом місцям. Трошки жив в Англії, трошки жив в Азії, трошки жив по тим країнам, де я працював. От тому насправді географія дуже велика. Родина наразі живе під Києвом. Все ж таки, я сподіваюся, що ми там об'єднаємося рано чи пізно там. В гарному, прекрасному місці. І в процесі я буду вам повністю не давати нічого розказувати. Ми будемо кувати, а ви як зможете, будете відповідати. Добре? Поїхали. Куди я, туди і ти. Я на тим до цього. Так, нічого. Я показую, куди вийти, ви зі мною. Двома руками. Поїхали. Є. Я перевіряю. Ще. Пішов. Дуже добре виходить Олександра. Справжня чоловіча справа. І якщо хто не знає, Олександр у нас ще й комбат. Точно. Тобто людина у нас воєнна. Ну, насправді серед військових є такий вислів піджак. Так вони ласкаво називають саме тих, хто волею долі чи волевиявлення з цивільного життя пішов до армії. Ага. Тобто насправді я не закінчив якогось профільного військового вишу. Ага. Тобто я закінчив колись на військову кафедру при сільськогосподарській академії. Тобто звичайна людина, звичайний час потрапила випадково. Своїм волевиявленням, коли розпочалася війна, я розумів, що я не можу далі займатися бізнесом. Що треба йти захищати вітчизну. Так точно. Я пішов командиром взводу. Одразу зразу з першого? Ну, насправді у нас присвоєне первинне офіцерське звання, як правило, після кафедри, відповідно, ти вже офіцер. Да, відповідно, коли я там прийшов до військкоматського, так, вперед до танкістів, прийшов вже до танкістів. Тобто ти ще й танкіст? Так точно. І що, і за кермом був? Ну, цієї машини? Звичайно. Це складно? Ну, насправді, ми живемо у нас такий в технологічний час, коли водіння будь-якого транспортного засобу – це є нормою. Да? Тому що насправді водіння танку… А танк можна взяти так от і обозначити, що це майже як звичайний транспорт? Ну, танк – це майже так, трактор. Трактор – це майже автомобіль. А відповідно, скажімо так, це навичка водіння. Водіння, тобто, вони не відбувається. Ну, ти зробився зразу, стало по душі. Ти вивився зразу там в сім'ю? Звісно. Було дуже страшно, я ж розумію, ти був на фронті. Ну, не бояться тільки ідіоти, да, так. Тому насправді це може бути розумний страх, да, там, з якимось там розумінням самого процесу і бережного відношення до своїх там людей. Поки ми розмовляли з Олександром, ми виявили, що це лютий танкіст, який просто це сталева людина. І поки ми працювали, ну, в мене вперше так, за одне питання людина вигнала піку, дивіться, зразу. Я так зрозумів, що він полюбляє зброю. Ти полюбляєш зброю? Звісно, який чоловік полюбить залізу зброю. Йолки-палки. Дуже добре. Скільки років ти вже присвятив своєму житті Збройним силам? Ну, насправді, я пішов на війну в 14-му, повернувся в 16-му. Да, тобто сказати, що… Безперервно. Безперервно. Да, тобто безпосередньо на війні я був там в 14-му і до кінця 15-го, потім ще на півроку, скажімо так, залишився в Збройних силах займатися організаційною діяльністю. А, тобто у тебе вже на даний момент
були організаційні вже такі, як це правильно українці сказати, вміння, ти володів уже цим. Ну як зараз модно кажуть, менеджером, да, тобто управлінцем, да, так я, власне кажучи, став навички. Вже навички я отримав, коли працював в сільському господарстві, керуючи іноземними бізнесами, тому що дуже багато іноземних, скажімо так, компаній. Тобто ти керував іноземними компаніями в Україні з агробізнесу? І не тільки. В свій час я був керівником одного з підрозділів компанії Байера в країнах Середньої Азії, Кавказу та Росії. Тобто в мене було 8 країн, де я організовував бізнес, власне, так цього підрозділу. Тому насправді вміння управляти процесами та людьми, воно використовувалося, що ти. Добре. Я сьогодні приготував тобі не один майстер-клас, тому що ти, я вже знав, що ти керівник, що у тебе великий життєвий шлях. Ще я знаю, що ти мандрівник. Є така справа. Є така справа. І от я сьогодні буду тебе засипати питаннями. І я сьогодні полюбляю зброю, я теж знав. Я приготував сьогодні тобі і цвях, і ножа. Тобто ми сьогодні з тобою зробимо цвях, який ти забереш іменний з собою, який ти розмістиш десь в своєму самому кромному місці, там де ти проводиш більше всього часу. У тебе сім'я є? Є, звичайно. А ти проводиш сім'єю час десь вдома? Є таке місце? Ну я думаю, що ти в тому місці знайдеш місце, де його забить, і це буде показувати як всю твою силу. Всі будуть надихатися її. І це буде допомагати тобі реконструювати наші парки. Ми зараз до цього далі переходимо. Скажи, будь ласка, зараз, вже який, вже 21 століття, да? І дуже багато занедбаних місць. Я кажу за Дніпро, я не кажу не за Київ, не за області Дніпровські або там в Україні. Дуже багато роботи для себе. Ну, в Дніпрі. Насправді, роботи надзвичайно багато. Перш за все, те, що я поставив собі як завдання, я хочу повернути людей до парків. Да, там, для того, щоб люди повернулися до парків, їх щось має туди притягнути. Не просто набір рослин, які там ростуть. У тебе стратегія є? Звичайно. Ага. Тобто ми розробляємо стратегію, ми її маємо вже концепцію, да, цієї стратегії. Ми хочемо зробити доступні парки в пішохідній доступності до кожного там жителя, щоб він міг там прийти. Пішохідні, там в 5 хвилині доступності до зеленої зони, до парку, до скверу, який буде впорядочений, і там буде те, що його приваблює. Да? Там, чи це рекреація для дітей, чи це рекреація для дорослих, чи це якісь активні. Тобто ви піднімаєте всі оці зрізи вікові, ну, звісно, наших жителів. Звісно. Ви не думаєте тільки на тому, що тільки для дітей. Ну, ви знаєте, насправді парки це ж національне надбання, там, і ми хочемо, щоб там були всі з маку. Мені дуже до вподоби, коли я прийшов там до Дніпра, до парку Шевченка, наприклад, на самому початку. Так. І коли хтось з моїх знайомих, хто має дотичність до Дніпра з дитинства, я йому казав, де я, що, я кажу, о, клас, а парк Шевченка, моє дитинство. Всі пам'ятають, всі пам'ятають, всі були юнаками, всі були маленькими дітками, всі користувалися цими місцями дивовижними, досить. Навіть зараз, якщо піти там біля церквушки пройти понад річечкою, я за Шевченка кажу. Навіть якщо піти зараз в парк Глоби, є там місця, там де зараз, скажу, як називається, машинки оці, картинг. Там раніше були каміння. Раніше, в мої часи, ми з дівчатами заходили туди цілуватися, щоб ніхто не бачив. Тобто у різних там різні спогади, хтось там зустрічався. Я скажу по секрету, кілька моїх товаришів сказали, що вони втратили цноту. Зараз я для тебе приготував, дивись, таку ситуацію. Зараз ти голими руками розірвеш шматок заліза. Я просто подивився на тебе, в тебе обличчя реально відповідає тій людині, яка розриває метал голими руками. Я, звісно, пробачаюсь за те, що я так прямо шуткую над тобою, але раз ти попав до мене на передачу, то, ну, держись. Потім, я думаю, на вулиці ти мене спіймаєш. Десь мене... парки, в парки десь спіймаєш. Так, да, в парку. Зустрінемося в парку. Я буду тримати заготовку однією рукою, а другий край буду тримати лещатами. Твоя задача молотом або цим молоточковим молоточком попасти рівно оцею серединою посередині ножа. Тобто зараз ти як хірург, як справжній хірург своєї справи, красиво все роз'єднаєш. Давай спробуємо. Двома руками. Можу все-таки більше взяти.
давай як тобі удобно. Тут немає ніяких, як сказати, чого немає. Поїхали. Правило. Правило, так. Да. Ні, правило є. Легше. О! Це було раз, два, три. Раз, два, три. Палочки. На дві частини поділи. Це був з вами Сашко Буйволюк. 16 років. Батьки знають, куди пішов? Знаєте? Ну, я поняв. За талісмана пускають дітей, дорослих. Всі знають, що це добре. Зараз легімо далі, і це буде гвіздочок. А в кінці ми ще зробимо упаковку для ножа. І так, як це людина військова, ну, часткова, ну, є тобі це. І він полюбляє зброю, ми сьогодні йому підготуємо ніж з отакої гільзи. Я не пам'ятаю, що гільза. Ну, це кулемет, крупнокаліберний кулемет. З крупнокаліберного кулемету розбирається просто чітко в усіх зброях. Зробимо ручку ножа, який Олександр забере з собою. Ну, не сьогодні, завтра. Я сьогодні з ним зроблю упаковку, а він сьогодні забере тільки гвіздочок. А далі я, наверное, тобі зараз дам запитання. Це саме так талісман сюди приваблює своїх вболівальників. Тому що хто зайшов сюди на один раз, вже зайде другий, третій, 25-й. Скажи, будь ласка, ви одразу реконструюєте парки? Або у вас план? Спочатку один парк, потім наступний. Ну, перш за все, ми, розробляючи стратегію розвитку парків, так. Хочемо зрозуміти, яке ж буде позиціонування того чи іншого парка чи іншої зони. Так? Тобто є парки, які позиціонуються в більшості для дітей, так? Там їхніх батьків. Є парки, які ми там будемо орієнтувати більше на історичну складову. Наприклад, там парк Севастопольський. Так? Є такий, так. Тобто, ну, він буде розвиватися в сторону більше історичної реконструкції, але звісно, Тобто вони не просто парки, от тут можна погуляти чи ще щось. Ні. Один, допустимо, історична реконструкція, другий більш все одно буде дитячий. Так. Є, наприклад, парк Шевченка, який би, ну, він історично так вже склався, що він такий там для прогулянок, да, там, для споглядання, да, там такі. Нас ще чекає довгий шлях реконструкції, який зараз стоїть, власне кажучи, Глоби і Шевченка в пріоритетах, але ми розуміємо, що це статус там, національний та обласний, має бути маса погоджень, маса проєктів, а площа велика, це не майданчик маленький, який там, навіть будинок збудувати, треба збудувати, зробити проєкт правильний, так? А бувають якісь казуси з, я не знаю, з керівництвом країни чи ще щось, що заважають робити парки, тому що там довго робиться, або наоборот, кажуть, що ви не так щось робите. Бувають такі питання? У нас приклад, наприклад, там проєкт по реконструкції парку Козацької Слави, там, ми намагаємося погодити вже понад 2 роки. 2 роки щось погодити з ким? З Києвом, да, тобто з керівництвом України. Головне Києва, да, тобто, яке вже нове керівництво. Що їм не подобається у нас в Дніпрі? Їм подобається все, але існує маса технічних а-ля протехнічних питань. Да, там, я потрібні. Думаю, це нам не потрібно. Ми зараз далі запитаємо друге питання. А поки що дивіться, яка ситуація. В процесі кування виділялася така окаліна. Бакаліна символізує поганих людей, якийсь там, знаєш, некачественний кирпич або асфальт. Щоб його не було, да його треба так просто змести. Або поганих людей, які перебігають дорогу, як викинуті. Або бика, щоб вони погані не перебігали. Протирай. Жорсткою щіткою взяти. Ви подивіться. Дротяною так видерти. Ви подивіться, який хазяйний вийде. Діва наших. А ти дома так же само жінки допомагаєш? Ну, я ж, вона так стіл не заляпує, як ми розумієш. Тобто, бачиш, такі чоловіки, вони такі. Ми такі. По старовинній традиції я достаю свою гвоздіню. Олександр, познайомтеся, це в старину. У кожного поварян або у майстра з металу завжди була гвоздільня. Гвоздільня, тут могли виготовлятися гвозді, якісь там закльопки, тобто тут різні, бачиш, такі от видавлені. Ну, ще й дріб тягнеться. Так, да, ну ти уявляєш, це ж калібрування маєш. Калібр, це знайоме слово для тебе, калібр. А з чим воно в тебе знайоме? Дрібнувати трошки. Дрібнувати. Це, мабуть, на зайця або на овочку. Ну, десь так. Тут можна і бетер там пошкодити. Можна. Ну, ти сьогодні скував замечательного гвоздя свято. І треба буде його отак от зараз зробити і робити йому шляпу. Дивись, яка ситуація. Куди б'ю я, туди йти, легенько. Щоб завжди там чиста водичка була в ручніках. Щоб буде гарніше. А тепер без... Ще.
подивимося, які у нас літери є і які ми можемо залишити. У нас є ще циферки, а є літери. У нас є англійські. Дивимося. Я думаю, що букву «С» англійську ми знайдемо 100%. А я пропоную, якщо так уже там, ну, Олександр Буйволюк – це «ОБІ» на англійській мові, але на українській воно буде читатися як Олександр Васильович, тому що «БІВІ», да, там одне так. Так, хитро. Так що, так і буде? Так, давай так. «О» или «А»? «О». Все ж таки я люблю українську. Так, «О» і «В». Так що? Тільки «Бі», «Бі», «Бі». «Бі», «Бі», да. Якщо це англійський шрифт, то тільки «Бі» або… А я не бачу, а треба роззути очі і знайти. У мене, значить, є ще літери. Зараз я подивлюся. Значить, знайти літеру важче, ніж скувати гвіздочок. Ти бачиш? Так, це «Ві» від Вікторі. У мене ще «ВВ». Ось прийшло. Дивимося уважно. Оце нас озадачив. Ну, на той він і директор департаменту рекреації парків. Зараз. Заставив прям. Зараз. А це у нас ще є отакі літери. А ну шукай. Шукай. Так, це наш гвіздочок такий вийшов. Ну що, знайшов знайомий літер? Шукаю. Гаряче. А я знайшов. Дивись. Так, вона. Все, поїхали далі. А чи ти, як завжди, не зробив за вушком? Ай, блін, ну ми ще продовжуємо, ми ще до цієї теми вернемося. Це буде далі наступним сюрпризом для нашого гостя. Зараз я набив букву «О». За вушком? Не потім. Ну не в карманах же ж. Лені, ти ж двері тримай, щоб людина не втекла. Чоткий удар. О! Ти хочеш сам? Ой, я тобі свою руку не дам! Може не таким великим молотком? Сам? Да. Перчатку. Якою рукою? Всі без тобі? Рукавицею. Вставай вниз. Можна я не рукою, а рукавицею, так? Я тобі вже наладив цією стороною. Сам тримай. І дивись, плоскость. Отак хочу цю плоскость. Щоб не грати. І хороший хрісткий чіткий удар. Пробуй. Смертельний номер! Красавчик! Ви подивіться на цю людину, а? На всі руки мають. Скромна! Умна! Добра! Ви подивіться, ну просто вона така. Ви мене моя губонька, бо ніхто ж не похвалив. Давай, п'ятерочку, молодець. Так, ну що, достаємо, гріємо і наступне у нас, дивіться, яка ситуація. Дуже багато питань по рекреації, дуже багато, я так розумію, хейтерів. Дуже багато людей, які подобаються, а які просто ще не розуміють, яка велика робота робиться для міста. Тому що за один рік, проїхавши по місту центральними вулицями, можна дуже багато побачити роботи. Алея напроти парка Шевченка. Є там нова? Є. Жилмасів західний. Є, теж була реконструкція. І, напевно, там можна не тільки на перерахувати. Парк Песоржевського. Парк «Зелений гай» взагалі, так, це там, нереальна робота. Люди дуже вдячні. І на початок, да, там роботи. Так. Мало того, в нас ми плануємо і почали роботи, да, скажімо так, по плануванню, проєктуванню, там, баченню по глоби. Ага. Да, тобто, мало того, зараз ми розробляємо кілька проєктів саме малих зон, які ми можемо зробити малими силами на масивах. Для того, щоб люди... А на поле зверху переход. Це ваша робота теж? Так, Севастопольський парк. Зараз після розкопок, да, скажімо так, ми все ж таки розробляємо проєкт, є вже бачення, да, там, підготовчий проєкт, візуалізація істориків, там, архітекторів. Як це може виглядати? Розкажи, що саме цінніше ви не знайшли там при розкопках? Ти участвував в цих розкопках? Насправді фахівці знайшли залишки Поля, да? Тобто це насправді втрачена сторінка історії. Да? Там вони випадково знайшли поля, або це вони цілінаправленно шукали? Так, була інформація, що біля церкви був похований. Але де ця церква? Де саме він похований? Фактично інформації не було. І шляхом, ну, так, залучення маси
І поки Олександр Буйволюк нам розказує, як проходила реконструкція, ми продовжуємо, далі наступну частину передачі. Знімай повтину, будемо робити тобі вижигання. Та не вопрос! І щоб сила оця вся залишилась, яку він вклав сюди, ми цю кристалеву решетку закалимо, зробимо міцніше. Давай, щоб не болів, щоб був коханий і любив. І щоб в парках завжди оця любов твоя, кохання до рекреації, до цих всіх... До України. До України завжди тільки росла і була тільки більше. Слава Україні! Героям слава! І поки воно ще гаряче, то ми тобі зробимо відбиток, що ти насправді, бо фірми не знають, що ти був в кузні талісмана. Пшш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 
готові. 100%. Це ще не все. У нас є заготовка на ніж. Це була сьогодні ресора. Зараз я поїду. А хіч заде у нас? Красота – страшна річ. Так, а ну не хвастайся, я не вижу. А в мене такий є. Да. Для Олександра це не нова річ. Це було знайдено в мене на городі, коли я біля кузні робив порядки наводив. А це ресора або з москвича, я не пам'ятаю, або ще з якоїсь там автівки. Ну, зараз ніхто не підкаже мені. Видно, що вона ще має форму, бачу. І тут вона дуже товста, треба трошки підкувати. Тут трошки потягнути. А далі ми потім закріпимо, обточимо, зробимо обробку. І у тебе буде такий ніж-талісманчик, який ти сховав. Готовий ще трошки попрацювати? Так, точно. Чи все, вже пішов додому? Завжди готовий. Завжди готовий. Ви подивіться, як горять у нього очі. Тоді за винагороду ще одне питання. Так. Давай два. Давай два. Що буде в парку Глоби? Ну, розкрий секрет. Насправді, перш за все, в парку Глоби з самого початку буде ще страшніша картина, ніж є зараз. Да, тому що насправді парк Глоби це не просто там композиція дерев, да, чи в якихось там атракціонів і розваг. Насправді парку Глоби є гідроспоруди, да, тобто це озеро є накопичувачем води з міста. Да, тобто відповідно це гідроспоруда, яка допомагає, служить місту водовідведенням і звідти перетікає вода далі до Дніпра. Насправді є мости, які є теж ну, не власністю парку, а є на балансі міста. На балансі інших підприємств. Тобто це все міста. Купа питань, да. Із-за яких не може одразу... Тобто насправді мені би було легше там, чи нам би розбити парк в чистому полі, виняти 10 метрів там вниз, да, там, зробити водичку, комунікації, там, да, да. Там, наставити зверху, поставити розвиток. Тобто спочатку буде проєкт. Тобто, друзі, дивіться, якщо у когось є питання, якщо хтось ображений на керівництво чи на когось там, я не знаю, на кого там можна образитися, на себе ображайтеся, тому що ми самі винні в своїх питаннях, і всі питання треба вирішити самому. А якщо подивимося по парку, то дивіться, питання таке. Міст належить містові, так? Да? Місту, так. Да. Споруда гідро під виглядом озера містові, вона являється у нас діючим водовідведуючим, грубо говоря, інструментом для міста, так? Земля з парком. А земля з парком? Ну, земля з парком теж належить місту. Ще, ну, дитяча залізниця, так, там належить Укрзалізниці. Окремо? Окремо. Тобто дитяча Укрзалізниця, вона знаходиться безпосередньо на території парку. Так, тобто точно. Пересікає своїми артеріями. Має під собою землю, яка належить так само там. Даже землю. Просто убрати її, демонтувати так просто, або щось там... Або відремонтувати. Насправді ми шукаємо там точки дотичності, да, скажімо, такі взаємопорозуміння, тому що ми розуміємо, що це рекреаційний проєкт, і маємо залізниця, да, там є всім до вподоби, і ми хотіли би, щоб він відремонтувався і він працював. Тому що насправді це унікальна залізниця, таких в Україні немає. Да, а в Києві? Ну, трошки інше, да, а ну, тобто все воно ніби зможе. Підрівняй легенько, підрівняй. Легенько, ох ти ж! Ой, Валюк, так тебе вчителька визивала. Отут. Не без того. Так. Оп. Ну ти вже майже все зробив. Ви подивіться, який вправний майстер. Який ніж. А ну отут легенько так от попробує загладити радіус. Загладити? Так, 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 загладити. Та ти не його присадуєш. Можна? Давай, давай, давай. Ще.
розігрів. Дивись, зараз я нагрію, ти посадиш цю частину, посадиш, потім розрівняємо, потім опять посадиш, збереш, потім ми витягнемо з тобою оцю, це буде обухом, а цю частину ми підтягнемо. Щоб далі було краще, це робимо. Працюємо, так? Так. Тобто я розумію, що там сам парк Глоби обріз купою, таку величезну купою питань. Ну, насправді ми отримали проблематику, спадщину від попередніх наших, скажімо так, керівників. Да, тобто я не зовсім люблю от, взагалі там оцей анекдот про три конверти. Дивись, ми не хейтери, ми не хейтери. Ну, але насправді, коли ми беремо там територію парка, ми бачимо, що отут частинкою одне підприємство захопило, да? Отут частинкою інше, отут третє, отут четверте. Тобто є такі питання по захопленню? І такі питання є, так? Да? Ніколи не думав, що так людина може прийти і там щось захопити. Для, скажімо так, гумору з сарказмом, да? Так, там, так, тому, що, наприклад, там вбиральні в парку чомусь належать приватним особам. На цьому питанні ми закриваємо. Це загадка чорної дири. Ми далі потім узнаємо, що це було. Я думаю, що ми далі просто зараз скуємо ніж. А хорошим, в общем, будемо кувати ніж і розказувати. Я тебе зараз навчу ніж кувати, добре? Дякую. А я думаю, що ти потім з часом, десь протягом року, розберешся з цим. Значить, я офіційно запрошую Коваля Талісмана до акції по висадженню зелених насаджень, яке відбудеться в Дніпрі найближчим часом, у березні місяці. І я навчу його посадити дерево так, щоб воно прийнялося, зазеленіло і радувало його онуків. Підтримую цю акцію і запрошую вас, друзі, приходьте, я зроблю репост. Анонс да, твого посту. Я думаю, що всі прийдуть, тому що ми навіть коли приїжджали на Лівий берег в прошлому році з Ковалями, з спілки митців художнього металу, і там дуже багато теж дерев висаджувалося, підтримували всі, виходили люди, які навіть не знали, дивилися так з балконів, виходили, брали відра і допомагали. А якщо ще ми це оголосимо, то я думаю, охоче буде багато. Я підтримую, тільки так. Ну що, поїхали? Зараз буде складна робота, треба буде швидко. Я зараз підрівняю, 2 секунди. Десь. Хорошо. А тепер під наклоном. Шмали, що так. Пішов. Потихонечку. Молодець. Хорошо. І назад. Попробуй. Оп! Молодець. Пішли далі. Зараз я тебе попрошу далі працювати тою стороною, яка має шар більший. Бач, чим менше оця частина, чим кругліша вона, так, дзеркало, тим точка дотичності. Да, і ти вона сильніша, да, і тобі легше зробити щось з металом. Тобто його пластику потягнути. Так. Зараз у нас гріється заготовка. Куємо зі справжньої ресори. Це не буде холодняк, тому що ми зробимо такий хвостовік, що якщо Олександр просто на нього наступить, він може лопнути. Но це буде ніж більш такий, ну, для душі. Добре. А куди ви гвіздочок заб'єте, покладете, можливо? У мене вже є задумка. Насправді там, ну, гвіздочок для мене в даному випадку, зроблений там мною з своєю допомогою, буде мати якесь таке сакральне значення. Я хотів би забити його там. До чого буде тягнутися моя там душа з втіленням якихось моїх творчих наснах. Тому насправді дуже дякую за цю думку і ідею, тому що символи в нашому житті насправді дуже багато значить. Приймаю навзаєм. Я думаю, що поки він ще тут, поки він ще не уїхав від нас, треба його засипати ще дальшими питаннями. Скажи, будь ласка, тобі складно було приїхати в незнайоме місто Дніпро і стати керівником і керувати тут? Ну, насправді я психологічно. Ні, я насправді завжди сприймаю виклики, челенджі, як зараз модно кажуть. Так. На абсолютне ура. Раз. Друге, я так, свій час вже жив в різних країнах, в різних місцях, і мені це до подоби. Тобто я жив в Англії свій час. Я жив в Польщі свій час. Я жив в Азії, в Узбекистані свій час. Оп. Тому насправді я жив і під час навіть в Росії працюючи там, керуючи підприємством. І тут були нові люди, нові традиції, нові виклики, нові процеси. Тому
більш за все я боявся би залишитися десь і застигнути, замерзнути, захолонути, як той метал в своєму розумі. Тобто ти в житті береш все на гарячу, ніде силою, тільки розумом і пусть залізо поки гаряче. Це твій девіз, майже. Ну, насправді хотілося б відмовитися від силових варіантів, але я бувають розумію. Такі моменти в житті, коли мова розуму не завжди доступна. Для людей. Чуєш, а ми отак от, може, трошки некрасиво, ми влізли в твою підноготну, коротше, почитали декларацію твою, люди добрі. І вона ж відкрита. Да, вона відкрита, можете подивитися. І я там знайшов аж 3 мотоцикла, це правда? 4 колеса возять тіло, а 2 душу. Ах ти ж такий, ах ти ж і штучка! Так. Всі полюбляють це слово. Я люблю. Дивіться, любиш мотоцикл. Так ти мандрував на мотоциклах? Так, я мандрував більшості на мотоциклах, я на мотоциклі їздив. Саме дальня точка. Щоб аж страшно було. По карті подивитися, чи то озеро Іссык-Куль, чи це там північна точка Норвегії. Скільки це кілометраж звідсіля з України? До, мабуть, Іссык-Куль, тому що до Іссык-Куля порядка 4500 кілометрів. Скільки в день ти міг приїхати максимально довго? Ну, я приїжджав в день до тисячі, але насправді в мандрах хочеться все-таки бачити щось навколо. Ти приїжджаєш 600 і роздивляєшся всю цю красу. Оп! Ти для мене так легко. Молодець. Я думаю, що дивись, тут вже ми справимося далі з обробкою. Ми трошки так підтягнули. От. І зараз ми з тобою ще підхуємо поставичок, зараз його нагрію. І мені дуже цікаво, дуже цікаво. Добре. З яких років ти сів на 2 колеса? З яких років? Всі ми в дитинстві були на велосипедах, так. Там були велосипедні команди. Що, так зав і пересів? Ні, ну насправді там був велосипед в дитинстві, потім була довгий час мрія, да, там, тому що ми всі дивилися фільми, ми бачили там мотоцикли. Потім в якийсь момент я зрозумів, якщо весь час мріяти і нічого не робити, то мрія залишиться мрією або атрофується. Да? Тому в один момент я плюнув на всі речі, проблеми, які мені заважали. Да, там, пішов і купив мотоцикл. От я так, купив от... новий мотоцикл на мотозаводі, загнав його в гараж і з пробігом 20 кілометрів взяв болгарку, порізав його на шмаття на цілий рік. Власноруч. Власноруч. Ну це треба бути такою цікавою людиною. Це на що? Ну а потім ми почали збирати. Довгий процес збирання. Це як з парком, да, виходить? Так, треба так, розкорочити, так. Щоб... Через рік я виїхав вже на тому, що було за принципом мотоцикл, да, там за зовнішнє вже було схоже на справжнє. Поїхали, легенько. Хорошо. Зараз ми підкуємо хвостовичок. Пішов. Хорошо, молодець. Бачите, що метал коли гарячий, піддається аж пиво. Коли холодний, він просто може тільки потискатися, розсипатися. Так же само і в нашій справі, так же само і в коханні, так же само в любимому ділі. Так же ж? Так, коли жінка холодна, вона не тискається і розсипається. Треба ж підкидати в той вогонь же палки і інші. Смотрите, дрова. Ну, мені дуже подобається, я закалювати не буду. Мені дуже це сподобалося. Я тобі дякую за гарно проведений час. Ми зробили цю упаковку з Олександром. Ось вистовичок, ось отак буде надіватися гільза. Гаряче, якщо втримую, не втримую. Є, так? Видно, ні? Так. Далі я всім покажу, що у нас вийшло. Ми з нашим другом ще, я думаю, зустрінемося і зафотографуємося при передачі цього артефакту. Де твій гвіздочок? Покажи всім, що ти штував. Мій гвіздочок, ось він, мій гвіздочок. Угу. Є, так? Іди до мене, давай. Ми зараз скажемо, хто у нас сьогодні був. Сьогодні у нас в гостях був директор департаменту парків та рекреації міста Дніпро та Коваль Талісман. Сьогодні ми обговорювали, чим займається ця людина, звідкіля ця людина прийшла, що було в нього в житті, ким він став зараз. І ще ми сьогодні побачили, як вона навчилася кувати своє щастя прямо тут, в кузні Талісмана. Сьогодні ця людина уйде зі своїм цвяхом, цвяхом сили, з оберегом, який він забере додому і розмістить в своєму самонадіжному, сокровенному, доброму, чистому місці. Всім до побачення, гарного дня, з весною. До побачення. Пока. Дякую. До побачення.
Є? Так. Все, я поїхав в Олександрію. Правий? Льоха, почистиш?